Дякую, що залишаєтеся на сьомому каналі. Свою роботу продовжує Live Studio День. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Нову інформаційну годину ми починаємо з такої теми. Французька фінтех-компанія Quanto наймає співробітників в Україні і анонсувала відкриття місцевого офісу. Цей банк обслуговує малі та середні підприємства та фрілансерів. Сервіс поєднує у собі банківські послуги, бухгалтерський облік та управління витратами. На цю тему далі поспілкуємося з директором Міжнародного інституту бізнесу. До нас долучається Олександр Савченко. Пане Олександре, я радий вас вітати. Так, вітаю вас. Так, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Давайте ось поговоримо про цей французький необанк. Поясніть, будь ласка, а в чому його основна відмінність від звичних для нас банківських установ? Ну, принципової відмінності нема. Це вважається більш технологічний банк, який більше полягається на нові технології, де мінімум персоналу, мінімум відділів, максимум електроніки, онлайн-комунікації. От аж такої великої відмінності немає. Тобто, по суті, усі фінансові операції будуть проходити в онлайн-режимі. Я правильно розумію? Дивіться, у нас теж дуже багато банків застосовують новітні технології, онлайн-технології, дистанційне керування рахунками, переказами, кредитами. Тобто, як на мене, український банківський сектор продовжує бути одним з найбільш технологічних, і, по суті, він нічим не поступається західним, французьким чи іншим банківським установам. Тому не треба думати, що прийшли якісь білі люди, які неофітам будуть показувати, що і як робити. Насправді, нічого особливого я не бачу. І, наприклад, в Україні запустити технології сучасні набагато легше, ніж у Франції. Чому? Тому що ми не так забюрократизовані, не такі важкі наші програмні інструменти. Тому, ну, навіть якщо брати, отак думають, ну, там у нас в назві, не буду рекламувати приватні банки, вони технологічні, а, наприклад, Ощадний банк, він такий архаїчний, насправді ні. В Ощадному банку співіснують класичні і сучасні онлайн-технології. Тому, ну, у мене такої ейфорії нема. Але дуже добре, що українським банківським сектором почали цікавитися західні інвестори. Він недооцінений у нас. І це дуже добре, якщо як тільки закінчаться наші проблеми з містером Путіним, то, думаю, вартість активів українських, в тому числі і банківських, зросте. Але з іншого боку, ну, я думаю, ви тут абсолютно погодитеся, що на даний момент платоспроможність українців не на найвищому рівні, і тому я думаю, що для французької компанії, ну, можуть бути певні ризики. Ну, це залежить, скільки вони готові інвестувати. Як правило, французькі банки дуже обережні. Дуже обережні і консервативні, і тому, якщо вони не будуть ризикувати і не проводити ризиковані операції, то, я думаю, все там розраховано. Сподіваюся, що якраз такі банки, да, які орієнтуються все ж таки на більш сучасні технології, вони очікують здорожчання українських активів, і вони для них важливі не абсолютний рівень, а динаміка зростання. Тому, незважаючи на всі проблеми, наприклад, у нас росте реальна заробітна плата. Так?
І банки, вони орієнтовані на динаміку, а не на статику. І це одна з причин, чому, наприклад, тут французи. А ось щодо відсоткової ставки по кредитам, чи може вона бути у французькій компанії Quantum меншою, ніж в українських банках? Може бути. Якщо вони будуть залучати ресурси з міжбанку французького, то, звичайно, і банківські кредити будуть дешевшими. Вони орієнтуються не на абсолютну ставку, а на маржу. Тобто от у них має бути маржа там 3-4%. І тому саме це дуже цікава маржа для французьких банків. Ну і вигідно для нас, звичайно. Але так, повторюю, французи мають наважитися ще на ризик український. Тому, я думаю, будуть вивчати і, на жаль, будуть орієнтуватися на більш дорогі кредити і на певний процентне повернення. Як це було, пам'ятаєте, часи, коли видавали дуже багато споживчих кредитів під дуже високі проценти, з розрахунку, що 10-12% не повернеться. А ті, які повернуться, перекриють втрати від інших. А ще таке коротеньке питання ось представникам малого бізнесу. Чи буде цікавий цей банк? У нас є, так, програма для бізнесу 579, ну, яку дуже часто і критикують самі підприємства. А оскільки цей банк все ж таки орієнтується на малі та середні підприємства, чи можна тут десь прогнозувати, що бізнес буде користуватися послугами цієї фінансової установи? Ну, давайте, я не можу казати, тому що не вивчав стратегію. Я думаю, що банк ще не має детальної стратегії просування таких ризикованих операцій. Теоретично буде. Як правило, от французькі банки, коли заходять, вони розраховують спочатку на французьких клієнтів, потім на європейських і вже в останню чергу на українських. Це типове просування іноземних банківських послуг. Я думаю, цей банк буде не виключення. І тому що його французькі конкуренти, ну, дуже консервативні. І він буде мати перевагу. Дякую, пане Олександре. Ну, власне, подивимось, так, як запрацює ця французька компанія в Україні. Дуже вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру. Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу, був з нами телефоном. Я нагадаю, що французька фінтех-компанія Quanto наймає співробітників в Україні і анонсувала відкриття місцевого офісу. А цей банк обслуговує малі та середні підприємства, а також фрілансерів. Щойно про цей французький необанк ми спілкувалися з ректором Міжнародного інституту бізнесу.